Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. 2 тижні для новорічної паузи, і ворог зібрав запас ракет для нового акту масованого терору. І вперше за довгий час завдав ударів по столиці із зенітно-ракетних систем С-300 і С-400. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. А потім продовжив атаку крилатими та керованими авіаційними ракетами. Із 38 ворожих пусків Сили оборони збили 25 ракет. У столиці минулося без уражень критичної інфраструктури, але є влучання в інших містах. Про ракетний терор, а ще про британські танки, передачу яких уже офіційно підтвердив уряд королівства. Ще про Солидар, де досі майорить український прапор, і наші хаймерси нищать вагнерівців десятками. Дивіться хроніку подій 325-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Ребята, это пиздец, нет подъезда. Просто нет подъезда. Країна гній, країна ворог, країна не варта існування. Росія знову завдала масованої ракетної атаки по мирних українцях. Найвищий прояв тероризму – влучання у звичайну житлову багатоповерхівку у Дніпрі. Попала прямо в дом. Вщент зруйновані 2 під'їзди. На місці частини будинку суцільна діра. Більшість мешканців у вихідний день були вдома і опинилися під завалами бетону та металевих конструкцій. Гля. Міський голова Дніпра повідомив, що рятувальна операція триватиме усю ніч. Район влучання повністю знеструмлений і відімкнений від систем життєзабезпечення. У лікарнях десятки поранених. Серед них є і діти, є і загиблі люди. Что вы сделали с моим сыном? Негодяи, я вас проклинаю до 7-го поколения. Пусть вы собаки, всю жизнь прокляты всеми людьми. Російські людожери горітимуть у пеклі. Але до Дня перемоги українцям треба буде тримати удар окупантів. Крім Дніпра, ракетні прильоти у Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Запорізькій, Вінницькій та Київській областях. Жителі столиці та Київщини почули низку вибухів ще зранку, за кілька годин до оголошення масштабної повітряної тривоги. Станція Почайна, міська електричка. Але зранку виття сирен у Києві не почули. Адже ворог після довгої паузи знову почав бити балістичними, а не крилатими ракетами. Про це П'ятому каналу розповіли у командуванні повітряних сил ЗСУ. Це були ракети, які летіли по балістичній траєкторії. От так на руках покажу. Так от вона злітає, стартує з землі. Так вона летить, залітає високо в космос, так в стратосферу, і звідти вже на величезній швидкості вона опускається на свою ціль. Тобто знищити таку ракету наявними на озброєнні засобами не є можливим на сьогоднішній день. Україні потрібно більше комплексів ППО і більше наступального озброєння, щоб швидше розбити російську навалу. Захід поволі, але усвідомлює це. Від заяв ЗМІ до офіційного підтвердження. Британський прем'єр Ріші Сунак під час розмови з Володимиром Зеленським підтвердив, що Сполучене Королівство незабаром передасть ЗСУ найбільш броньовані танки, які є у країнах НАТО, панцерники «Челенджер», а також і артилерійські системи. Говорили і про необхідність інших країн-партнерів посилити українське військо танками «Леопард». Тож хороші новини варто чекати вже наприкінці наступного тижня на черговій зустрічі у форматі «Рамштайн». І вся ця техніка знадобиться ЗСУ для визволення територій, окупованих від 2014-го, і тих, де російське недовійсько опинилося нещодавно і тимчасово. У Міноборони повідомили, що українські воїни продовжують жорстокі бої за Солидар. Західна частина міста Солидар. 14 січня, 11 година 13 хвилин.
Слава Україні! Героям слава! Ворог продовжує свою традиційну практику. Там, де тимчасово зайняв вулицю чи квартал, починається депортація цивільних, буцімто під виглядом гуманітарної місії. В Донецькій обласній військовій адміністрації зауважили, що в Солидарі досі лишається понад 5000 людей. А до Великої війни Солидарська громада налічувала 20 тисяч. Скільки ж тисяч росіян довелося вкласти в землю під час штурмів міста? Були дуже великі втрати у них, і вони йдуть якби хвилями, наступають хвилями, якби, можна сказати, по трупам один одного йдуть. Втрату ворога не менше. Минулої доби негативно живими стали ще понад 5000 окупантів. Також знищено ще 6 танків і стільки ж бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 1 комплекс протиповітряної оборони ворога, 2 одиниці спецтехніки та 13 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 2 безпілотники. А поки росіяни намагаються вихвалятися так званими перемогами у Солидарі, наші бійці нагадують, що будь-яке тактичне просування, як і окуповані території, для ворога лише тимчасове явище. І на кожну зайняту ним будівлю обов'язково знайдеться свій «Хаймарс». Отак ходить лише м'ясо тушковане. Як ви думаєте, що вони на тій вулиці вибрали? Правильно. Саму парадну. Ахуєнчик, суки. Швидше, швидше, швидше. Туман паде. Зранку ми той майбутній склеп розглядали. 10 плюс 10. Всі втрамбувалися. Чітко, рівно і одночасово. Ну що, які думки? МЛРС чи Хаймарс? Хаймарс чи МЛРС? Джага-джага! І бадабум зверху. Жріте, суки! Ви точно Солидар хотіли, храбаки? Олексій Пасак, 5 канал.